Добрий день, мене звуть Чернишева Дарина. Тема проєкту, що я презентую – вплив фізіологічно активних речовин на вкорінення деяких видів плодових і ягідних культур. Питання розробки ефективних способів розмноження різних видів і сортів рослин має велике практичне значення. З точки зору екології, ця тема є дуже актуальною через забруднення атмосфери і повітря, вирубку дерев, загиби представників флори та фауни. Потрібно сприяти відновленню екосистем, і один із варіантів – це висадка нових дерев. Наша мета – дослідити вплив деяких стимуляторів росту на процес укорінення – здерев'яніли живців абрикоса, чорної смородини та персика. Це стосується не тільки екології, але й здоров'я людей. Одним із головних складових забалансованого харчування, профілактичного і лікувального призначення є свіжі плоди і ягоди. На жаль, доводиться констатувати факт зниження їх у раціоні сучасних людей. Одним із основних напрямків науково-технічного прогресу в сільському господарстві в даний час визначається широке запровадження біотехнологій. За останні десятиліття створено велику кількість стимуляторів росту. Їх специфічна особливість полягає в здатності впливати на процеси, які не можуть реалізуватись звичайними агротехнічними способами обробітку рослин, такими як зрошення або застосування добрив. Предметом дослідження є гетероксин, кореневін та гумат калію. Об'єкт дослідження – здерев'янілі живці абрикоса, персика та чорної смородини. Ми поставили собі мету – обґрунтувати принцип дії даних біостимулюючих препаратів на кореневу систему рослин, провести оцінку дії регуляторів росту, порівняти терміни розвитку живців і визначити, використання якого стимулятора для кращого укорінення кожного з видів рослин є найбільш раціональним. Пагони зрізалися вибірково. Для заготівлі необхідної кількості живців вирізалися лише однорічні стебла. За контроль використовували варіант із застосуванням водопроводної води. Передпосадкова обробка живців кожного з видів рослин відбувала шляхом замочування протягом 18 годин у розчині гетероксину, протягом 24 годин у розчині гумату та протягом 6 годин у розчині кореневіну. Після цього по 20 штук контролю та по 20 штук оброблених кожної з речовин живців було висаджено у пластикову тару. У ході оцінки результатів дослідження був проведений порівняльний аналіз біометричних показників тих рослин, що вкорінювалися з попередньою обробкою фізіологічно активними речовинами, і живців, що вкорінювалися без ними. Його критеріями були ступінь укорінення, кількість коренів та їх довжина. Результати укорінення смородини. Найкращий вплив на кількість вкорінених живців чорної смородини з досліджувальних регуляторів росту виявив гумат. Він перевищив показники контролю на 26%. Випереджує інші регулятори гумат також за показником кількості смородини коренів. Таким чином, з'ясували, що з-поміж усіх досліджуваних препаратів найбільш ефективно на процеси коренеутворення здерев'янілих живців чорної смородини впливає гумат калію. Результати укорінення абрикоса. Найкращий вплив на показник кількості вкорінених живців абрикоса звичайного виявив гетероксин. Він перевищив контроль на 33% за довжиною коренів. За їх кількістю гетероксин також на першому місці, а отже для вкорінення живців абрикоса звичайного найефективнішим стимулятором росту є гетероксин. Персик. На персик за всіма критеріями найкраще вплинув кореневін. Значить, що для вкорінення живців персика найбільш ефективним є використання саме його. Висновки. Швидкість укорінення здерев'янілих живців, по відношенню до яких використовуються регулятори росту, перевищує швидкість укорінення тих, що викорінюються самостійно. Різні види і сорти рослин при живцюванні по-різному реагують на обробку фізично активними речовинами теж по-різному. Вплив стимулюючих рослин на укорінювання у багатьох випадках істотно відрізняється від контрольної обробки водою. Дякую за увагу.